Друзі, всім привіт! Ви на каналі Світочі Мого Цуду. Сьогодні частина 2. Дороблюємо дашок. Там Вася дгорі. Тут Вуйко Вася. І зараз будемо крутити дах. Є Вуйку? Я будемо крутити. Дороблю. Все. Хто не видів першу, у правому верхньому куті підсказка. Все. А ми зараз тут будемо майструвати, коротше. Файний дашок, файний буде. Такої блехи. Де та блеха стоїть? Де газ, де блеха? З такою блехою обичної, тоненької. 0,4 мм, так? Металопрофіль. Металопрофіль. Все. Зараз крутимо. Так, все, по через дві. І давай крути, Вася, на самому. Але можеш перше сту крутити. Та й отут, три дошки треба. Так би дах все досунув, там можеш починати. Якщо там бляхом туди ти дошку заводив. Не зрозумів, тут що треба стріляти? Ну. Там трошки зверху. Як отут, рівно з дошку цього, не ще? Ну, а це і так відпустить. Там, так? Давай там файно Вася крути. Та байк. Я закручу вже якось так. Давай Вася в послідню. Що там? Там я і так не достану. Я де кручу, а де отут ще? Отут. В середині? Та на що в середині? Тут на краю. На середині треба? Не треба. Ляха там. Кешку крутити на тому краю. Ще треба притискати. Та ти сідай собі тут, це сині влога. Кешку все одно зараз треба притискати. Вже починає гнути. По через дві то вже раз, два. По через один. Там. Там б'є. Там підходить. А там уже, не знаю, що треба, драбині може. По дев'яткій. Так, а ну. На самому крайньому. На самому крайньому? Так, але тут на дошечку. Ладно, разберусь. Разберемся. Ты чё? Так, ну вот тут, короче. Ну и мело, мело же. Тут иди, по через одну треба, бляха, якось сегня. Через одну, через дві, там тебе. Вижу, навіть можна не пропускати. Через... Там на посвіту не добре. Зараз закручу. Мазали. А ні, не мазали. А чо? Не буваєш? Попали. Попали, але. Я тут попав. Ну що я попав? Та ні, у дошку попав. Час не лай. Прямо у дошці. Не лайці, я. Ну, на середині дошки ти сьогодні не крутиться. Угу, тако. Бляху гня, так. Знімай. А? Знімай. Не знаю. Видали нічого? Нічого. А? Так, ну, а тримаю там? Та зараз чекай. Ні, не тримаю, повидь. Нічого, нічого. Перед, назад, нічого, нічого. Так. Ти йшов у другу дірку, Там не буде така шрука, а ти ще вище прикрутив, ту дошку. Не вижу вищику, що вищив цю широк. Так. Це не лавиться, не достає трохи, або бляху гня, і буде криво.
Та і ця така сама. Якась. Ну так. Да ні, на мене приймає. Зараз ми спилюємо. Оцю дошку з долині таку будемо спилювати. Так, аби нормальні листи сюди могли туди закладатися, щоб тут не капало. Погнали. Тепер тут так само треба опилювати. Йдемо опилити. Ой, це красота, звісно. Там Вася файно давай крути. Так, процес іде. Процес іде, дивіться, що ми вже зробили тут. У вас бляху газ кладе. Зараз кладу на камеру зверху бляху. Так. Клади бляху. Ой, моє. Тако, вроді, туди рівно. Отако трошки, уй. Отако чуть-чуть не рівно, але то байк. То не страшно. Це мені... Що-що? Вирізати таке? Бо сміють. Каже, що? Все, ми туди. Отако. Що? Камера була виключилася, отак вже ми тут доробили файно. Вже тут Вася це докручує. Все файно тут. Отучили, що треба буде ударити тако наскрізь туди аж так. Андреш. Андреш. Наскрізь тако треба буде вдарити планку, аби сюди вода не затікала. Ти що, ти тут дривцем люкс буде вже. Чітко. Дочку таку. Так, даю камеру Васі, зараз буде бляху рубати. Та бо я там то. Руки криваві будуть зараз, то можна на YouTube? Так, коротше. Відео не треба монетизувати, бо тут буде плюс 18. Ну що, погнали. Так, я так собі так. Рубається, ти ж далеко. Не йде, бо там довгенький. Та зараз вже. Я пробую ще так. Так, ну. Я ще одну полоску збоку. Ти далі йду. Так, відрізали ми кусок бляхи. Половину стоїть там.
Бо тут виходить дашок такий. Так грас не треба вона. Отако виходить, ти десь отако. Ціла бляха, а то треба половину маленьку. Ти так, аби ще зберегти кусок бляхи, не зрубали тако. Нормально буде, ні, Уйко? Взагалі нормально. Ну. А чуть-чуть там ще рівно вирізати? Буде, не? А як зараз? Та є, зараз намагання. Рівненько, рівненько. Та то ще гірше. Файно круті. Зараз я камеру покручу. Там можу кожну волну накрутити. Я тобі про це думав. Тепер ваші дивіться, тут вже в ту планку. Файний вже такий дашок буде. Що це? Все. Чётко, а? Була. Отак, друзі, ми вже доробили цей дашок. Файний такий получився. Вже тут наші дрівці не будуть мокнути. Тако прикольно. Так прикольно. Видите? І потім там один таку дошечку таку сюди дамо. Та і все. Ти дощ вже не буде сюди затікати. Поміж який злий тут є. Класно. Все. Дякуємо, що були з нами, що нам допомагали. І кажемо йо, і кажемо пока. Та, Вуйку? Пока-пока. Які рукавиці, о. Майстер. Все. Майстри рукавиці пірвані, бо роблять багато. Всім пока. Язиком. У вас дівся ще десь стрінемося, йо. I got broads in Atlanta, just to throw me in the family. Credit cards in the scammers, hitting the licks in the banner. Legacy.